Посеред літа городи мешканців села Молосілка повисихали і пожовтіли. Біда прийшла з неба, розповідають селяни. Літак, що оприскував сусідні поля ріпаку, залетів на їхні присадибні ділянки і щедро полив їх хімікатами. Сохне кожен день хуже і хуже. Кожен день хуже і хуже. Ні огірка немає, бураки всі посохли, капуста. Ну, все ісключительно. Помідори, ну де що, все, що було в городі, все посохло. Хімікати на городину потрапляли і позаторік, кажуть люди. Унаслідок останньої обробки ріпаку вигоріло 14 присадибних ділянок. Побувавши на місці, працівники санстанції попередили людей, що до результатів аналізів їсти овочі не можна. Втім, селяни скуштували їх раніше. Ми їли і вишні їли, і сливи їли, яка не сливи, а це саме. Їли і огурці їли, ну все огородину, картоплю копали, їли, все їли, понаїдалися. А чому воно приведе, що на наше здоров'я дасть, і хто нам возмістить його, це ж ми не знаємо, бо це наше здоров'я. А далі як жити, чорт його знає, якщо скажуть, взагалі нічого не їсти, то що робити? Що робити? Свої пенсії ми ж не проживемо. Ми для того живемо, ми для того робимо, ми для того працюємо, встаємо ночою, встаємо днем, пізно лягаємо, для того, щоб ми обробляємо цього кусочок города, і ми пользуємо, щоб ми їли, ще й дітям треба трошки допомогти. Зі слів селян, колишні колгоспні поля орендує Сергій Боцян. Почути коментар ми змогли лише телефоном. Керівник господарства у відрядженні. У тому, що сталося, він винуватить льотчика. Для прискорення визрівання ріпак обробляли препаратом реглон. Сергій Боцян переконує, городина через деякий час відійде. У санстанції його оптимізм не поділяють. Цей препарат не накопичується в сільськогосподарській продукції. І якщо ним обробили, наприклад, якусь сільськогосподарську продукцію, то він через 4 дні може використовуватись для годівлі худоби. Цей препарат має таку дію, тобто він діє на зелені рослини, тобто на зелену масу рослин. Там діюча речовина перекись водню, який розлагає мембранні частини рослин, і після цього рослина жовтіє, тобто вона пропадає. Вживати оброблені цим хімікатом овочі дозволяється за декілька днів. Речовина розкладається на нетоксичні сполуки. Втім, на врожай у селі не очікують. Городина засихає на очах, а у садках з дерев опали яблука. За порушення санітарних норм на орендаря наклали штраф у розмірі 170 гривень. Про випадок санстанція повідомила в управління сільського господарства. Вони за 3 дні повинні були повідомити людей про те, що вони будуть обробляти і чим обробляти. Наприклад, поле повинно бути від населеного пункту за кілометр оброблятися, ближче не дозволяється. А це поле знаходилося на відстані 15-20 метрів від самих ближчих присадибних ділянок. Обробка проводилась авіаметодом, ми не знаємо навіть, який літак проводив і звідки цей літак. От. Вони повинні були за день до обробки повідомити санітарну службу, Мінекобезпеки і станцію захисту рослин. Це було не виконано, і вони на свій страх і риск проводили цю обробку. Правда, селяни шукатимуть у суді, бо орендар не поспішає відшкодовувати збитки.